друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Огей, подобається нам цей жовтневий день. Під час здійснення перельоту поблизу українського кордону рухнув один із російських стратегічних бомбардувальників, пише телеграм-канал Топор Помста. У той же час, за даними інших джерел, це звичайний транспортний військовий Іл-76РФ, але збите системами ППО Сумщини. Він перетнув кордон, але назад уже не повернувся, пишуть джерела. Що ж, нам залишається чекати офіційного підтвердження. У той же час полковник авіації заявив, що йому боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами Україну. Заслужений військовий льотчик РФ, полковник авіації Геннадій Штерн випустив відео звернення до російських військових льотчиків та закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. Цей особливий час, вертаюся до льотчиків фронтової авіації ВПС Росії, я виріс на черкаській землі, звідти пішов авіацію. Боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти літали у спільному небі на одних літаках з одних і тих же самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути у прицілах наших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, Геннадій Штерн понад 30 років життя віддав військовій авіації. 1970 року закінчив Єйське військове училище авіаційне 1982-го, Ленінградську академію авіації. До 1999 року проходив службу в авіаційних частинах, з'єднаннях та об'єднаннях ВПС СРСР, потім у ВПС РФ на посадах льотчика-інструктора, командира ланки, заступника командира та командира ескадрилії, заступника командира полку, заступника начальника льотно-методичного відділу училища, начальника льотно-методичної групи ВПС СКВО, старшого льотчика-інспектора бойової підготовки та старшого інспектора льотчика з безпеки польотів 4-ї повітряної армії, освоїв понад 30 типів та модифікацій літаків. Загальний наліт становить 4598 годин, учасник бойової дії, інваліда війни другої групи. Після відставки живе та працює в місті Черкаси. У той же час пілоти повітряних сил України зазначили, що збивали, збивають і будуть збивати кожне корито, яке залітає на територію України. Не за горами той день, коли під прицілом винищувальної авіації попадуть і Ту-160, які звикли літати без супроводу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!